Ви слухаєте передачу «Наші русинські поети». У гостях у нас русинський поет Іван Бузиш. Іван Бенячовський, лауреат Русинської премії імені Івана Петровця, вислав нам свої фонограми. Слухаємо стихи Івана Бузиша, Івана Бенячовського, русинського нашого поета. Добрий рано тобі, земле моя рудна. Кожний раз про себе я говорю, от церузі тягнуться ми персти, лиш тогди душою серцем творю. Подих вітра надихає мої мисли, удриває від землі їх десь високо, виливається із дня стихом наружу, що сиділо десь в душі моїй глибоко. Недостоїн я звання того поета, був би за мене тости пуди й мали. Я лиш хочу об бесіду русинську мої діти та й онуки пам'ятали. Поранна сталася картина коло старого магазина. Туй буташки всі молоді, приправлять здобу завгоді. Це то ковбаска папірьова, а ведь сметана із муки, важки штимовані на гутту махлюють нагло із руки. Коняк і паленка палені, в консервах риба, боже мой, старі дараби і скажені, од воні падає хоч стуй. У бовті ломняться полиці, туй коло кекса порошок, а там, де м'ясо обужене, дитинський лепавий горшок. Сись бовця кличе АБЦ. Висить на гакове сальце, на ньому муха чардаш іграт, і звеся муха вта, це. Вуглове миші пісконят, по сухарях шолусконят, вони гейчилять собі ходять, бо мацурася не боять. Мацур у днину фут лиш спить, простігать лабу мурконит, видать го миші отплескали, чуть го саракого болить. Но бовташкам то не почом, гейбо урвав їх кирпичом. Такої санич не мереглують, лиш кавель п'ють із колачом. Я в тому бовті теж був, та й раз їм хотів щось купити. Лиш дали кару собі гоу, бо щось не зачало тошнити. Коні мої молоді, кручені косиці, дві спаровані в ракаш, острі кобилиці. Це у плуг їх запряжу, це у возі стану. Знають, де в селове корчмо, там ко все пристану. Іпні маю ковилки, кохані, небиті, фурт путково провіряю, бо були прибиті. Кліпають на ня очима, весело регочуть, я завто їм цукру дам, кулько лиш си хочу. Пак чекає їх хлівцьові, овес у кориті, можу бити супокійним, кониками ситі. Добре в мамки у дворці, слива попри плота, розчахається рясна, солодка ренголота. Вже падуть у ріхи стеглі, читаво їх нині, так устріхуло поня, як у коцку коні. Шуб їм геть та не пущає, хишка побілена, той старенька не чекає, мамка зажурена. Не гризіться, моя мамо, не ревіть, не плачте, чим колись бітангував, за усе пробачте. Сяду збоку коло шпора, серце в мені дурка, ще й котисько синьоокий, под ногами мурка. Пареного молочка, нап'юся з канчова, мамко моя золота, вісте лиш здорова. Наприказуюся з вами, на душі ми трудно, знаю сам, що пак баную, гудно хоть не гудно. Ніч, потихися збираю, чекатня дорога, сльози очі заливаю, на душі тривога. Пишка наша невеличка, от простоти проста, сирохманська побілена, стоїть коло моста. Як колись далекі годи, зопруся на мості, знаю, мамка фурт чекаю, сина свого у гості. Дурить ня мой цімбор Васька, світом ноги бити.
Дім на Чехи, каже брате, гроші заробити. Водьтеся до мене німці, докися корити, там ми собі Мерседеса гонні прикупити. Я йому кажу, добре, брате, доста жили рвати, а ти жак на плечі й газу, ідемеся іскати. Так як наші діди й вудці світом вандрували, по роботах панських всяде іпно майстрували. Нам томуся й не ганьбити за своє куріння, бо народ наш по всій землі вер своє насіння. Нігде нам не челеніти за свого народа, бо ми видав з Подкарпаття русинського рода. Родиласня моя мамко в тяжку годину, гурко житиме на світі цю сю бороднину. Грію серце сирохманське, гори й полонину, і сіді тумани білі, що впали в долину. Савим цицьку материнську, на земли русинську, мила моя верховина, краю полонинської. У студені і бідноти, живот мій тривожний, нелегками впала доля, усі світ безбожний. Дай ми, Боже, волю мати, і не дай ми умерти, бо русинське моє слово не могли і стерти. Бо чути над горами і над полониною, де вучарики з луцьками моток пілоднину. Серцем буду його любити і душою плекати, обо слово наше рудне дітям передати. Бо русинська наша файта живот вічний мала, і отцюське наше рудне бося сохраняло. Серце ми у болі стогне, рвеся на вадаску, от душі тя молю, Боже, дай нам свою ласку. Под сводом гур, над вічним Божим краєм, любви причастя переповнений Грааль. Земля русинов, звеся просто раєм, моя отцюзнина, що тягнеся вдаль, де в заросли калина черленіє, страпаті верби перекошені габов, од вида твого серцем моє мліє, заворожене їм навтема лиш тобою. Путем широким попри штрека, де голди запустівши вздовж мочарки, позаплітало густо команицю, з росов некошену, неубрану стернянку. Попри дубки, дорога хащова, гребуться куріпатки під ліщину, на ясені зажмурена сова, і звірку оком глипать за маржину. В болоті теплом жаби воютять, що висихає в спеку з каждю днину. Качки у всіх містах ся пут гніздять, у камушах попут стару ожину. Зелене вербля розметало з краю поля, там паша сочна і кругом безмежна воля. Худоба сита в холодкові полягає, де сонце ясне до землі не досягає. Діточі годи мої зв'язані з мочаркою, і ви приснилися мені у доброму снові, як бривим босий по канаву із кошаркою, бо влються рибки й мити до концьові. Родиме Буштино, село, що понад Тисов, ще славиться полянами нарцисов, долина благодати і добра, як мати зичить синові тепла. Подкарпатські русини, руси карпатської сини, живуть нікому не мішають, сусіда брата уважають, честують язик, культуру, сам Бог їм дав таку натуру. Бо в ракаші, а не в гонитві, у благодаті і молитві, чуже як своє дозирали, землю нашу прославляли, плекали наш русинський цвіт. Най за нас знає увесь світ, що під Карпатами народи, благі од роду, од природи, жиються справно, в церков ходять, у бесідіся не розходять, бо віра меже нас тверда, із візантійського овма. Кирил з Мефодієм донесли, бо ми із вами привознесли
бо іншакої в нас не є. Не забуваймо, тко ми є, най нам серця утішить радость, най буде нам вона у сладость, нас знають всі, що русини земли карпатської сини. Радіо Лада. Радіо Лада.